Всім привіт! Мене звати Данило, і в цьому відео я розповім вам про нову розробку українського бренду, а саме про гріючу ковдру Heat & Blanket. Поїхали! Що це таке і як воно працює? Це тонка ковдра, зроблена з текстильного матеріалу спанбон, на якій є кишені з одноразовими хімічними грілками. Сам процес роботи базується на хімічній реакції між вмістом грілки та киснем. Деревне вугілля та залізний порошок, що містяться всередині, ніяк не взаємодіють між собою. Але це тільки поки вони в герметичному пакуванні. Після того, як ви відкриваєте пакет, складові грілки вступають в реакцію з киснем, в результаті чого і виділяється тепло. Самі грілки працюють від 8 до 10 годин. Далі ви їх можете просто взяти і викинути у смітник. Бренд Basecamp має декілька розмірів гріючих ковд в своїй лінійці. 600 на 600 з 4 кишенями, 800 на 600 з 6 кишенями та сама велика ковдра розмірами 1200 на 800, яка містить вже 12 кишень. Також є Emergent Set. Це гріюча ковдра, в комплекті котрої йде ще рятувальна фольга з алюмінієвим покриттям для захисту від переохолодження. Взагалі, такого формату ковдри призначені для надання допомоги при гіпотермії. Їх застосовують під час транспортування поранених, медицині та в інших містах, де потрібно джерело тепла. Для того, щоб ковдра не ковзала, до неї додали 4 стрічки по кутах. Це дає можливість її зафіксувати. Ну, на цьому все. Замовити ковдру ви можете на нашому сайті shambala.com.ua. Також ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня і до зустрічі у Шамбалі!